Народний депутат від «Слуги народу», який очолив медичний комітет Верховної Ради, Михайло Радуцький, не планує перебирати собі посаду міністра охорони здоров'я. Таким чином, засновник клініки Борис відреагував на слова очільника фракції Давида Рахамі щодо того, що саме Радуцький через 3 місяці стане новим міністром охорони здоров'я, а нині обрана міністерка Зоряна Скалецька є тимчасовою головою МОЗ. Як зауважив сам Радуцький, він бачить себе винятково як працівник парламенту. Натомість пані Скалецьку він назвав професіоналом і гарним фахівцем, гідним посади. Разом з тим, голова медкомітету заявив, що буде тісно співпрацювати з Міністерством охорони здоров'я.